Про радіаційний стан у Чорнобилі відтепер можна буде дізнаватися в режимі онлайн. У зоні відчуження запрацювала комплексна система радіаційного моніторингу і раннього попередження. Вона дозволить безперервно відстежувати рівень радіоактивного забруднення у 30-кілометровій зоні і тримати цю інформацію загальнодоступною у будь-який момент часу. У складі системи кілька десятків вимірювальних постів, об'єднаних в одну мережу. В кабінеті ув'язати всю модель, правда? Український міністр та європейський посол відкривають комплексну систему радіаційного контролю та раннього попередження Чорнобильської зони. Маленька кімната – це головний штаб, куди надалі надходитиме інформація про радіаційний стан у 30-кілометровій зоні відчуження. Для цього у Чорнобилі встановили 37 станцій вимірювання потужності дози гамовимірювання, 4 наземних та висотних метеостанцій, 3 станції контролю води, 20 прийомопередавачів та приймач для станції відбору про повітря тощо. Уся ця нелегка система істотно підвищить можливість безперервного спостереження за радіаційним станом у зоні відчуження, кажуть чиновники. Абсолютно буде повний моніторинг і абсолютно повна безпека. І це черговий крок до того, що ми будемо якісно впливати на ті виклики, особливо, коли ми почнемо займатися будівництвом конфайменту, коли багато потрібно буде техніки, заїжджати, виїжджати. Тобто це один із етапів підготовки до будівництва, в тому числі і конфайменту. Одна з переваг нової системи – це можливість відстежувати не лише радіаційний фон, але й низку метеорологічних і гідрологічних показників. Окрім того, вся інформація оброблятиметься та буде доступною в мережі інтернет для будь-якого користувача. Завдяки цьому чиновники сподіваються унеможливити у майбутньому будь-яку дезінформацію про рівень радіаційного забруднення на ЧАЕС. Систему впровадили за рахунок коштів Єврокомісії. Результатом роботи європейці задоволені. Процедури моніторингу називають чи не найбільшим досягненням співпраці ЄС та України у сфері радіаційної безпеки. Якщо я тут, це означає і Європа тут, і з вами. Ми добре співпрацюємо і, сподіваюся, такими ж темпами розвиватимемось і надалі.